Ми запросили до нас гостей, про які розкажуть про поїздку до Києва, до Верховної Ради. У нас в гостях Ніна Ломпарт, куратор проекту, та Вікторія Іванська, учасниця проекту, в рамках якого їздили ви до Верховної Ради, дізнавалися, як працює взагалі ця система і так далі. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш за все, розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея от організувати таку поїздку, що мали на меті? Ідея з'явилася якось дуже так спонтанно, просто Верховна Рада для багатьох – це десь там якась будівля далеко в Києві, де сидять народні депутати, приймають якісь закони. І захотілося показати молоді, яка фактично через кілька років буде творити цю державу, що все дуже близько. Верховна Рада – це приміщення, яке не десь за 9 замками, дуже просто можна потрапити, побачити, подивитись, прогулятись кулуарами, подивитись на робочі місця депутатів, подивитись, де вони дають прес-конференції. От захотілося, аби молодь була долучена до того, що відбувається в державі, і активніше працювала через кілька років саме через знайомство зараз з таким законодавчим органом. Розкажіть про те, як взагалі відбувався сам конкурс, бо знаємо, що не всі, хто хотів, потрапили до такої поїздки і взагалі кого залучали? Саме школярів, так? Так, ми вирішили, що перший конкурс буде проводитись для учнів 10-11 класів, хоча вчителі досить скептично, коли ми поширювали, анонсували, досить скептично вчителі говорили, 11 клас, ЗНО, ніхто не захоче, але насправді учасників було багато серед 11 класів. Загалом, по концепції, це конкурс був для учнів 10-11 класів усіх закарпатських шкіл, тобто міг подаватись будь-хто. Вирішили його спростити і зробити зручним саме для цієї категорії осіб. Тобто ми не робили якісь паперові анкети, якісь характеристики, щось таке. Це була звичайна онлайн-анкета, яку вони могли заповнити навіть з телефону. Тобто це було 9 питань, анкета максимально проста для того, аби більше учасників могли взяти участь у цьому конкурсі. От таким чином питання були, окрім загальних прізвища, ім'я, школа, місто, були досить цікаві в плані того, що ми пропонували учасникам уявити себе народними депутатами. От ви стали народними депутатами, який законопроект ви будете ініціювати вперше. Тобто наші учасники потенційно мали думати про те, що відбувається в країні, яка проблема, як її вирішувати. Друге питання, ми їм пропонували представити себе уже очільниками Закарпатської облдержадміністрації. І яку проблему вони будуть вирішувати першочергово. І тут ми вже їх запитували, як саме. Тобто законопроект вони нам просто обґрунтовували, який і чому, а також вирішили питання дати їм регіонального змісту, тобто чи знають вони, чим живе Закарпаття, які в них проблеми і як їх вирішувати. Ну і третє питання, таке із цікавих, це було стандартне мотиваційне питання, чому саме ти повинен поїхати на цю екскурсію. Відповіді були дуже цікаві, дуже багато, у нас понад 60 анкет, з цих 60 анкет ми вибирали 20 саме на основі оцих трьох ключових питань. У нас досить активним був Ужгород, це був учні з Ужгорода були найактивнішими, і, власне, серед тих учасників, які поїхали, також прослідковується найбільша кількість учнів саме з Ужгорода. Також загалом у нас було представлено 5 районів, дівчата виявились активнішими, тобто традиційно дівчата більш активно беруть участь у подібних конкурсах. Учні дуже-дуже себе якось реалізували, мені здається, за цю поїздку, але більш детально вже вони, певно, розкажуть про програму, що вони робили, але було дуже цікаво спостерігати про те, що діти не просто поїхали в Київ подивитись місто, а це дійсно була освітня поїздка. Слухайте, ну питання такі, що не кожен дорослий відповість на них. І тут діти взяли і впоралися. Розкажи, Вікторія, як ви, як ти взагалі підійшла до відповіді на ці запитання? З самого початку я не думала, що прийду, адже це було якось дивно, що організовують таке поїздку у Київ, тим більше у Верховну Раду. Але я вирішила заповнити, адже на це не потрібно дуже багато часу, і все ж таки, а можливо би я й прийшла, що й сталося. І я відкрила анкету в телефоні, думаю, навіщо щось інше. Відкрила телефон, подивилася, побачила досить багато запитань. А коли 9. Я думала, там буде поменше трохи.
І побачила, що там на деякі запитання треба більше 5 речень. І я така думаю, ну, попробую. І спочатку були дуже прості питання, просто розказати mm-hmm. про себе, свої контактні дані, і після того вже пішли ці mm-hmm. три питання. Я майже зразу знала, саме що відповідати на них, адже ну, в Україні є багато проблем, але для мене були саме ті проблеми найважливіші. Mm-hmm. Наприклад, у Закарпатті я написала, що хочу підтримати законопроект про вирубку лісів, адже зараз дуже масштабно вирубують ліси, і на це мало хто звертає увагу. Чи просто не хочуть? Так. Це була, до речі, найпопулярніша серед учасників тема, і дуже, ну, дуже радувало те, що от дійсно молодь за це переживає. Тобто ліс у нас був в топі. Це більшість анкет стосувалася саме лісу, і було приємно бачити реакцію молоді на те, що дійсно реагують її. Так. В мене питання, хто організував поїздку? Організувала поїздку нас за підтримки народного депутата Роберта Горвата. Організовувалась поїздка, він, власне, надавав нам і всі організаційні моменти, тому що потрапити в Верховну Раду, це розумієте самі, і перепустки різні, і листи. І також ну, разом з громадською організацією Інститут сприяння розвитку громадянського суспільства це організовувалося. Загалом у нас була зустріч також з народним депутатом у Києві, і ми навіть обідали в Верховній Раді. Ага. І от, Так. І зустрічі з народним депутатом Робертом Горватом, вони мали змогу поспілкуватись. І вони задавали досить цікаві питання, і, власне, було дуже цікаво за цим спостерігати, що молодь ставила чіткі конкретні питання, просила відповіді, розпочали із робочого дня, закінчили лісами. Тобто, от навіть ті питання, ті проблеми, які були озвучені в анкетах, вони мали змогу поспілкуватись з народним депутатом, запитати, отримати свої відповіді. Тому ми вдячні, що народний депутат долучився до цього і організував власне цю поїздку і дав можливість учням зараз побачити, що вони дотичні можуть бути в найближчому майбутньому. Цікаво, як на такі свідомі і дорослі питання реагував народний депутат? Загалом, часу виявилось замало, тому що питань було багато. Ми домовилися ще зустрітися і ще будуть дані відповіді на всі їхні запитання, але ми поки не розповідаємо, що ми запланували ще, але продовження цієї екскурсії буде. Тобто спілкування з народним депутатом вони продовжать. Всі виявилось замало часу. Насправді ми врахуємо це, надіємося у майбутніх поїздках. Молодь хоче спілкуватися з політиками, чути відповіді на свої запитання. Тому так. Я попрошу наших режисерів, якщо є така можливість, показати фотосвітлини із екскурсії, з ваших відвідин, а ви трохи покоментуєте їх. От, бачимо, це сесійна зала, якщо не помиляюсь. Так, це безпосередньо сесійна зала. От ти заходиш в Верховну Раду, ти йдеш коридорами, ти бачиш ці кулуари, але коли ти заходиш в сесійну залу, то вся магія цього приміщення – це сесійна зала. Загалом, мені здається, вона фактично менша. Тобто ми звикли, що вона якась така велика. Насправді вона менша. Вікторія, погоджуєшся, таке було враження чи ні? Так, таке враження. Взагалі на телебаченні, як я дивилася, то воно виглядало все якесь таке велике. Але, ну, незважаючи на те, що воно було трохи менше, воно взагалі було дуже світле, якесь таке комфорт. А що найбільше сподобалося? Мені все сподобалося. От так. Зараз, власне, вони спілкуються. На попередніх світлинах був круглий стіл. От це саме була зустріч із народним депутатом, про яку ми говорили. Зараз вони вже продовжили розмову у кулуарах, тобто ми десь із однієї локації йшли до іншої. Ну і, славно, звісно, їдальня. Так, найцікавіший момент, що ж дуже класно, знаєте, класно, коли таким чином дітей мотивують, учнів мотивують думати про майбутнє, і такі поїздки, я думаю, це найкращий мотиваційний момент. Так, шкода, напевно, що в наші часи такого не було. Що ж, ми вам дякуємо за розмову, однак це ще не все, дорогі наші глядачі. У нас ще є двоє учасників цього проекту, і цікаво почути їхню думку. Взагалі, про що писали, що турбує найбільше серед проблем і українських загально, і регіональних, тому не перемикайтесь.
Ну що, друзі, ми продовжуємо. Триває ранок на М-студію. Як ми обіцяли, вам говоримо далі про екскурсію закарпатських школярів до Верховної Ради України. І вже до нас завітали Олександр Глебена та Катерина Клопотар, які, власне кажучи, і відвідали нашу столицю. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ми вже чули про те, що аби потрапити взагалі на цю екскурсію, треба було пройти конкурс. Вам ставили запитання, на які потрібно було дати відповіді. Ну і найскладніші це були ті, де треба було розказати про законопроект, який би ви ухвалювали, який би ви запропонували, якби стали народним депутатом, і про якусь регіональну проблему, яка вас турбує, розказати. Ну що ж, розпочнемо, напевно, Олександр, із вас. Розкажіть, про що ви писали. Що ж, насамперед хочу сказати, що написати ці всі законопроекти на рахунок того, що би я впровадив, якщо був головою з ОДА, Закарпатського ОДА, було, ну, просто досить. Складніше було відповісти на питання, чому саме я маю поїхати на цю поїздку. Що ж я писав у цій анкеті, то можу сказати одне. Я писав про покращення доріг. Це одна із найболючіших тем. Найболючіших тем Закарпаття. Просто кожного тижня я їду до своєї бабусі і траса між Мукачевом і Залужжям – це просто випробування. Теж там їздимо. Це випробування. І це мене надихнуло на написання закону про дороги. Що ж до закону, який би я впровадив, якщо б був депутатом Верховної Ради, то це був закон про впровадження освіти. Закону про освіту. Я вважаю, що якщо буде покращуватися наша освіта, то технології обробки різної сировини будуть робитися набагато краще. Наша країна на сьогоднішній день рахується сировинною країною, тобто ми торгуємо сировиною, там, деревом, металами і так далі. Але нам потрібно переходити на продаж матеріалів з високою доданою вартістю, тобто оброблені матеріали. А відповідно і якість має бути набагато краще, так, зрозуміло. Належно. Так, Катерина. До вас питання. Ну, з приводу голови ОДА, я написала, звісно, екологію, мені здається, всі, хто живуть в Закарпатті, турбуються цим питанням. Особливо я люблю ходити по горах. І на Боржавському хребту я дізналася, що будуть будувати вітряки. І це мене дуже збентежило, і тому я відразу вирішила написати про це. А з приводу депутата, я так само, як і Саша, написала про сировину. Я написала, що дуже важливо вже продавати готову продукцію. Ну, взагалі, сировину продають країни третього світу. А Україна, як ніяк, це центр Європи, і треба якось покращувати себе. Женька, ти в 11 класі про що думав, скажи мені? Точно не про це. Насправді думки глобальні. Прошу ще раз показати режисерів. Маємо ще певну частину фотосвітлин із Верховної Ради. Ви нам скажіть, що вам ще сподобалося найбільше. От де були, що бачили, знаємо багато якісь сесійних зал, різноманітні коридори, їдальні, прес-центри і так далі. Що вразило? Їжа. У Верховній Раді чудова їдальня. Добре, якщо ми минаємо їдальню. Сесійна зала, я так розумію, вона всіх вразила. Так. Єдине, що я хотів подивитися на ці всі кнопочки, але нас, на жаль, не пустили у цю головну залу. Ми сиділи в гостьовому секторі. Мали можливість просто подивитися очима. І уявити себе на місці депутатів. Мені сподобалось, ми заходимо в сесійну раду, і там відразу люстра. Неймовірно велика, блискуча люстра. І ти одразу на неї дивишся. А вже потім на все інше. Де ще були, що бачили в столиці? Були... Взагалі, екскурсія була по місту бездоганна. Спочатку ми прийшли в кафе Urban Space. Так, зрозуміло. Ви вже і по їдальнях, і по кафе. Вже нікому не потрібна, в принципі, Верховна Рада. Після сніданку ми поїхали по місту. Відводили нас в різні
Музеї, я так розумію, так? Церкви, там, Михайлівський, Золотоверхий собор, Софіївський і так далі. Було цікаво, зробили багато фото. Що ще? На Майдані були. Дуже, ну, я раніше була на Майдані, він був такий, ніби, пустота. Зараз туди поставили багато нових, як статуй, і вона одразу, так, одразу. Ну, взагалі, скажіть, чи от мотивують такі поїздки працювати більше, думати більше, якось роздумовувати? І думати над змінами. Так, я вже зразу хочу дізнатися про якісь нові поїздки. Літом хочу, можливо, якісь будуть проекти. Я вже як 11 клас хочу щось для себе нове робити, хочу якісь аспірантура, може якесь буде щось, ну. Вдосконалюватися і вчитися новому. Супер. Олександр, ви як? Ніна, наш куратор, сказала про такий чудовий проект «Школа лідерства». Ні, не «Школа лідерства». Зараз не можу згадати назву. Щось пов'язане з лідерством? Щось пов'язане з лідерством, ну, неважливо. І цей проект залучає молодих людей для стажування у Верховній Раді. І я, коли вже вступлю в якийсь університет, планую долучитися до цієї організації. Клас. Щодо спілкування от, з народними обранцями, у вашому випадку, це було наскільки відкрито, чи почули відповіді на питання, які задавали? Чули, що багато питань лунало від вас, і також чи сподобалось? Звісно, сподобалось, але було мало часу. Дуже було багато питань, зокрема, я хотів задати кілька проблем, які мене цікавили. Часу не вистачило, але пан Горват мені пообіцяв, що ми обов'язково зустрінемося і все обсудимо. Так, чули від Ніни, від вашого куратора, що ще планується подібні проекти на Закарпатті, зокрема з закарпатськими школярами. Ми вам дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, Олександр Глебена та Катерина Клопотар були сьогодні в нас в гостях. І з ними ми спілкувалися про поїздку до нашої столиці, до Верховної Ради України, яка відбулася нещодавно. Дякуємо нашим гостям, дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами. Час прощатися, бажаємо вам хорошого продовження робочого тижня. Так, і звісно ж, чекаємо на вас завтра зранку о 7:00. Традиційно ми прокидаємося разом із вами. Класної вам середи, класної середини тижня. Любимо вас, цілуємо, майтеся золотенько. Бувайте.